Послання 1107. Початок і кінець світу стануть як одне. Понеділок, 21 квітня 2014 року Божого. 15:56. Моя ніжно улюблена дочко, дуже важко душам, навіть тим, які мають велику віру, примирити цей світ, в якому вони живуть, зі світом мого царства. Світ в його нинішньому вигляді несумісний з моїм царством. І це означає, що ті з вас, які знають мене, і які по-справжньому люблять мене, іноді відчувають біль від реалій щоденного життя. Любити мене означає дотримуватися мого вчення і взивати до мене, щоб я пробачив вам ваші гріхи. Це єдиний спосіб, в який ви можете стати частиною того, ким я є. Ви не можете стати частиною мого царства, поки ви не визнаєте правди і не приймете того, що поки існує гріх, світ не може бути досконалим. Доки людина робить все відповідно до своєї власної волі, коли її постійно спокушають займатися власними, егоїстичними потребами, вона залишатиметься невільником. Якщо ви живете згідно Божого Слова, то ви можете бачити світ таким, яким він є. Ви станете свідками дива, яким є чудо землі, створеної моїм Отцем. Але ви також побачите, як людська слабкість відокремила людину від Бога. І поки це не зміниться, світ, яким ви його знаєте, не може бути знову піднесений до його колишньої слави. Ось чому ви знайдете справжній мир тільки тоді, коли я повернуся, щоб привести вас у рай мого Отця, створений для вас від самого початку. Початок і кінець світу стануть як одне. Не буде ані неба, ані чистилища, ані землі. Існуватимуть тільки дві реальності. Моє царство, де життя ніколи не закінчиться, для тих, які дозволять мені зібрати їх у моєму серці, і пекло, для тих, які не повернуться до мене. Всі речі будуть згідні з моїм милосердям і зі святою волею мого Отця, який любить усіх своїх дітей. Він хоче врятувати кожного через мене. Я не можу змусити іти за мною тих, які не хочуть бути частиною мого царства, або тих, які відкидають всі мої зусилля, щоб принести їм прекрасну, славну вічність. Не ігноруйте моїх благань, щоб допомогти тим бідним душам. Ваш Ісус.